Значит, смотрите, наше рейдерство, которое с утра началось, продолжается уже до вечера. То есть на сегодня у нас никого отсюда не выпускают. Имущество личное. Смотрите, все попрятались. Кто понаезжал, какая-то охранная фирма, что... Пожалуйста, представитель собственника. Где исполнительная служба? Исполнительная служба забежала в край территории. Акта мы с 10 утра просим все переписать и получить нету до сих пор. На все наши объяснения ничего нету. Реально на руках у меня нету. То есть что у нас забрали? Какое здание? Какое имущество? Ничего не понятно. Кто за это отвечает? Непонятно. Вот представитель обладминистрации, господа, который керует реально процессом. Поэтому я единственное просил спокойно выехать отсюда, забрать все имущество. С 10 утра этого никто не дает делать. Вот наша любимая демократия. Ось так закінчувався день рейдерського захоплення колишньої автобази облвиконкому, що по вулиці Молодіжній, 76 в Херсоні. Перекритий в'їзд на територію автобази, кілька десятків працівників міліції та виконавчої служби. Немов заручниками відчували себе працівники підприємства, які не могли ні забрати свої особисті речі, ні покинути територію. А розпочався ранок 28 липня з візиту виконавчої служби, яка вимагала покинути приміщення. Мовляв, в нього вже є інший господар. Як з'ясувалося, найдивовижнішим цієї історії є те, що в ролі рейдера цього разу виступила Херсонська обласна рада. Це не нестиковка нинішнього представителя облсовета з людьми, які були до нього, з паном Демьохіним. Я так думаю, десь щось такі нестиковки або якісь особисті неприязні з тим же Борисом Віталійовичем. Тобто, виходить, чиї-то інтереси тоді, мабуть, були нарушені. І зараз йде якийсь возврат. А ось договір купівлі-продажу від 15 вересня 2009 року, згідно з яким Херсонська обласна рада в особі тоді діючого голови Володимира Демьохіна продала за аукціону комунальне майно. Його господарем стало ТОВ «Турінвест» 1966, яке приватизувало саме цю колишню автобазу, сплативши 643 тисячі 500 гривень до обласного бюджету. Діючі лица, які тоді говорили і піднімали руки, що все добре, хорошо, все красиво, вы правильно все сделали, получили, заплатите деньги, и это все ваше, мы платим. А сейчас возникает вопрос, ну, непонятные вопросы. То есть это просто элементарная такая рейдерская атака на невыгодных или неугодных, или на еще кого-то. За півтора роки господарювання новий власник вклав чималі кошти в ремонт будівлі. Здание, я не знаю, сколько лет, но, наверное, после перестройки никто ни копейки сюда не вкладывал. То есть, когда мы сюда зашли, канализация йог, вода, то есть канализации нету, воды нету, свет то же самое. То есть переделывали все. Порядок цифр такой. На ремонтные работы где-то в пределах 1,5 миллиона и на покупку это... Около мільйона. Але обласна прокуратура помітила неправомірність дій облради під час приватизації цього об'єкту. В жовтні 2010 року прокуратура Херсонської області звертається з адміністративним позовом до Херсонської обласної ради про те, що це рішення про відчуження цілісного майнового комплексу незаконне. А чому незаконне? Тому що відчуження цілісного майнового комплексу мало бути проводитися органом приватизації. Як такий орган приватизації Херсонської обласної ради не був створений взагалі. На підставі розгляду суду було вияснено, що дійсно розпорядження Херсонської обласної ради щодо відчуження цього цілісного майнового комплексу на Молодіжній 76 є незаконним. Суд визнав це, є відповідне рішення суду. Таким чином, навіть в постанові суду чітко вказано, що порушення тут виключно Херсонської обласної ради. Был звонок и был визит с администрации в суд хозяйственный, то есть все там, никто ничего не это, и дела не принимают, потому что заинтересованность есть, потому что здесь приказ, который же существует о передаче уже этого имущества коммунальному предприятию, которое вообще просто ничему не соответствует, ну это писк. Власник готовий повернути об'єкт, але тільки після відшкодування всіх витрат, пов'язаних з купівлею та ремонтом будівлі. Юристи ж наголошують, що в Херсонській області точнісінько за такою ж схемою було приватизовано більше 1100 об'єктів. З них близько 60 – це цілісні майнові комплекси з балансовою вартістю понад мільйон гривень. 1100 підіймайте, визивайте всіх людей, скажіть, що ви їх обманули. Вы забрали их деньги, потратили, а все, что у них объекты есть, по большому счету сейчас в области, это нонсенс.
Реально, если это все поднять на Киев и показать эти все факты, то это можно приехать сюда и забирать полуобласні объекты. Минулого місяця Херсонська обласна рада прийняла нову програму приватизації на 2011-2014 роки. Але про які інвестиції на Херсонщині можна говорити, коли правила гри змінює особисто голова обласної ради? Обширна програма приватизації. Я могу смело сказать людям, которые завтра придут и будут покупать, вот их обширная программа приватизации. Завтра к ним также приедут и скажут, что если кто-то, кому-то понравится, допустим, это здание, или кто-то посчитает, что у кого-то рука помохнатая или еще что-то такое, просто элементарно скажет, что я хочу. Все заканчивается очень быстро. Трудовий колектив комунального підприємства «Радгоспзавод Янтарний» знову під стінами облдержадміністрації і знову з тими ж вимогами. Поверніть трирічну заборгованість по заробітній платі. Ну от ми приходили сюди вже кілька разів. Ми приходили сюди із плакатами. Все, нам обіцяли, ну все на цьому і закінчувалось. Да, ми все знаємо, ми розрахуємося з вами. А діло так з мертвої точки і не здвинулось. У мене і жіною, вона в охрані робила нотарним, я столяром, 43 тисячі на той день. І все, і немає. Свої кровні, ми не можемо. Депутати на оздоровлення по 35 тисяч беруть, а нам кровні заработані і не можуть ніяк дати. Справедливості очікує і Віктор Моїсеєнко. В цій торбинці разом з ліками, на які ледь вистачає коштів, знаходиться і купа паперів, а точніше відписки з усіх інстанцій, до яких зверталися люди. Ми обращалися і к президенту, і к Азарову, і к Самойлік, вона нам допомагала, депутату. Уже во всі інстанції, ми пройшли всі інстанції. Прокуратура трафаретне дає відповіді. Вон целая стопка я захватил. Вот мы изыскиваем, вот мы будем, вот мы что-то то-то, вот мы что-то это. Ну, как для дебилов, знаете, отсылают это нам, и все, вроде мы успокоимся. А грабеж полностью идет совхоза. Сьогодні колись передовий радгоспзавод «Янтарний» зі слід трудового колективу нагадує руїни, як за часів Великої Вітчизняної. Грабіж підприємства відбувається навіть не вночі, а на очах трудового колективу. Приїжджають, вирізають метали повністю. Я говорив замдиректору, давайте вже ми виріжемо та дадимо людям заробітну. Ні, ми не маємо права цього робити. От, тому що визивав міліцію вже неоднократно. Приїхали, посмотрели. Вот, описали, все, будьте здоровы. Говорю, так что-то принимайте меры, вот вы поймаете, тогда нам звоните, мы выйдем. На следующий день после милиции въездные ворота одни сняли, вторые сняли въездные ворота. Рельсы, где кран козловой ходит, все сняли. Гатерные станки посрезали, станки на столярной мастерской тоже срезаны. Потому что они там тонны весят, значит, кто-то там замешан с руководства, так можем мы предполагать, що ніякого воздействия, нічого ні. Зажевріла надія у людей, що їх кровно зароблені кошти таки повернуться, коли їх не на словах підтримала народний депутат України Катерина Самойлик. З Катериною Семеновною общались, вона діла депутатський запрос, к Костюку підходила. Сльозно він сказав, що виплатиться до 1 июля всім задовженості, ну ось і нині там. Не знаю, прокурор говорит, что возбудить, потому что не выплачиваются деньги. Нету претендента. А как нету, если есть руководитель, если есть директор? Меняется уже только, вот сколько я помню, уже три директора. И то не директоры, всех назначают почему-то исполняющими обязанности. И когда приходит простой рабочий написать об увольнении, заявлення. Найти бухгалтера невозможно. Якщо сьогодні не модно діяти в рамках закону, працівники з Янтарного обіцяють виправити цю помилку і готуються вибивати свою зарплату далеко не мирним способом. І дуже хочуть, аби їх особисто почув президент України, візиту якого найближчими днями чекають на Херсонщині. Ірина Мізінцева, Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон Плюс».
Високошвидкісні моторні човни стартують з пірса. 30 липня в Вишгороді під Києвом вперше пройшов український етап чемпіонату світу з Формули-1 на воді. Майже відразу після старту в одного з човнів відпала частина корпусу. Пізніше він зійшов з маршруту. 300 мільйонів людей зі 100 країн світу дивилися пряму трансляцію змагань. І близько 80 тисяч жителів України спостерігали за змаганнями з трибун і пагорбів на набережні Вишгорода. При цьому всі квитки, крім VIP-місць, розповсюджувалися безкоштовно. Всі 15 тисяч білетів були розповсюджені серед населення Київської області. Ми врахували потребу будівельників, потребу спонсорів, меценатів, які вкладали свої кошти в розвиток інфраструктури і надавали їм білети. Першою фінішувала команда Абу-Дабі з Об'єднаних Арабських Еміратів. Переможці, які золотий кубок тримали вже вп'яте, ділилися враженнями. Я щасливий за свій човен. Моя команда працювала дійсно важко, щоб човен добре йшов. І я дякую всій команді. Вишгород вперше зустрічає захід такого масштабу. І за словами організаторів та учасників, змагання пройшли на найвищому рівні. Гонка була прекрасною, організація на вищому рівні і місце проведення чудове. Кількість глядачів була вражаючою. Для нас було честю побувати тут. Українська влада сподівається, що країна отримає право на проведення чемпіонату світу з водної формули 1 у Вишгороді протягом 5 років.